Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. 348 240 бюлетенів привезли сьогодні до Тернопільської окружної виборчої комісії номер 163, повідомив член комісії Назарій Зелінка. На кожного виборця по два документи для голосування на одномандатному і багатомандатному виборчому окрузі. З Києва ці документи передали члени Центральної виборчої комісії, привезли їх працівники Державної служби спецзв'язку. 9:25 до окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 163 привезли документи для голосування. Упаковки з бюлетенями членам окружної виборчої комісії видають працівники Державної служби спецзв'язку. Члени комісії та представники спецзв'язку підписують акт прийому передачі документів для голосування. Члени комісії отримали по 182 упаковки з бюлетенями для голосування на одно- та багатомандатному виборчому округах, каже секретар комісії Олена Ткач. Тепер мають перерахувати бюлетені і посортувати їх для 85 виборчих дільниць. Тільки що ми все перевірили, кількість упаковок зійшлося, так і уточнили, ми всі документи підписали з спецзв'язком. І зараз просто переносимо в кімнату, де вони будуть зберігатися до видачі. Упаковки з бюлетенями заносять у кімнату для зберігання. Це приміщення мають опечатати. Ірина Терлюк, Андрій Бодак, новини. Бюлетені будуть розвозити на дільниці 19 липня, повідомив член комісії Назар Зелінка. Документи для голосування на 164-й виборчий округ мають привезти завтра, повідомив голова окружної комісії номер 164 Євген Шеремет. У 165-й виборчий округ документи також мають привезти завтра, повідомив голова комісії ОВК номер 165 Руслан Прінь. Голова окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 166 Михайло Пласконь повідомив, що отримав всі бюлетені 15 липня. Для голосування за партійним списком працівники ОВК отримали 162 844 бюлетені, в одномандатному виборчому окрузі 163 400. За його словами, кількість виборців в окрузі 163 тисячі. І у 167-му територіальному виборчому окрузі бюлетені отримали вчора. Закон про забезпечення функціонування української мови як державної набуває чинності сьогодні. Про це повідомив один з ініціаторів впровадження закону – голова Комітету з питань культури і духовності України Микола Княжицький. За його словами, в законі йдеться про те, що діяльність органів державної влади, місцевого самоврядування, Збройних сил України, правоохоронної системи має здійснюватися державною мовою. Ціла низка норм починає діяти вже від сьогодні. Найважливіша норма – це те, що передвиборча агітація по всій Україні повинна вестися українською мовою. Зараз іде виборча кампанія, і надзвичайно важливо, щоб це відбувалося і щоб це контролювалося. Національна рада України з питань телебачення зробила відповідне попередження. Крім того, ціла низка послуг має надаватися українською мовою. Всі державні чиновники мають надаватися, говорити українською мовою. Ніхто не має права ніде в Україні заборонити людині говорити українською, якщо вона має таке бажання. На комунальних підприємствах робочі процеси повинні відбуватися теж українською мовою. Те саме стосується мови на транспорті і в багатьох інших сферах. Деякі норми мають відтермінований характер. Зокрема, це стосується комп'ютерних програм. Відтермінування від 9 місяців до 5 років стосується різних норм, але ціла низка норм починає працювати вже зараз. За словами Миколи Княжицького, цей закон був прийнятий 25 квітня цього року. На вулицях Дружби і Миру в Тернополі асфальтують перехрестя. Зараз там працює 17 робітників технобудцентру і 6 одиниць техніки. Як нам повідомив майстер шляховий товариства «Технобудцентр» Іван Баран, роботи розпочали о 10-й ранку. Рух транспорту на цих вулицях частково перекрили. Спочатку ми відрізаємо стики, щоб був плавний виїзд на новий асфальт. Потім ми ґрунтуємо. У нас є автомобіль, автогудернатор називається. Він проливає емульсію, щоб краще було щеплення між шарами асфальту. Після цього заїжджає асфальтовикладач, який вже безпосередньо вирівнює асфальтобетонну суміш. Після цього заїжджають три катки, ущільнюють. Рух
Рух для тролейбусів на вулицях Дружби і Миру буде обмежений до 20-ї години, повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. За її словами, тролейбус номер 3 їздить через вулицю Мазепина, Бережанську, Лочаківського і тролейбусно. Тролейбус номер 5 курсує через Бережанську до військомату, де розвертається і їде на центральний ринок. Інший транспорт їде лише однією смугою. При сприятливих погодних умовах завтра, 17 липня, роботи продовжаться на протилежній смузі руху, каже Мар'яна Зварич. Плановий ремонт перехрестя розпочали у 2017 році, повідомив майстер шляхової товариства «Технобудцентр» Іван Баран. За його словами, тоді зробили каналізацію, водовідвід і вклали нижній шар асфальту. Нині вкладають верхній шар покриття. У селі Бриків Шумського району місцева фельдшерка виявила тіло загиблого чоловіка в його помешканні. Жінка розповіла поліцейським, що 46-річний чоловік щодня приходив у фельдшерський пункт за ліками. 15 липня він не з'явився, і фельдшер вирішила занести медпрепарати йому додому. На місці події виїжджала слідчо-оперативна група та експерти. При попередньому огляді на тілі померлого судово-медичний експерт виявив сліди насильницької смерті, а саме синці та кров. Про це новинам сьогодні повідомив речник поліції області Сергій Крета. За його словами, причина смерті стане відома після розтину. Працівники поліції встановлюють особу причетну до смерті жителя району. Цей факт внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до статті 121 частини 2 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть». І у ці хвилини у селі Біла Тернопільського району більше сотні бійців військової частини А-32-15 проходять навчання з вогневої підготовки, повідомив старший керівник зі стрільби Андрій Довгалюк. За його словами, спершу бійців інструктують з техніки безпеки, потім навчають тактичній медицині і далі збирають та розбирають автомат, заключний етап навчань – стрільба. Це планові навчання, участь у яких беруть усі військовослужбовці частини. Проводяться навчальні стрільби з вогневої підготовки з особовим складом частини. Особовий склад виконує вогневі завдання з автомата, пістолета та кулемета. Кожен військовослужбовець має бути фахівцем з будь-якого виду стрілецької зброї, постійно підтримувати свої навики, тому ми проводимо ці заходи постійно. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. Дочекайтеся.